Німецькі солдати на східних кордонах НАТО. Німеччина та Литва узгодили план розгортання бригади Бундесверу. Скільки військовослужбовців німці дислокують у Литві? І коли бригади будуть боєздатними? Про це розкаже Тетяна Логунова. Момент, який німці та литовці вже назвали історичним. Міністри оборони двох країн підписують домовленість про розміщення бригади Бундесверу в Литві на постійній основі. Вперше в історії сучасної Німеччини її солдати будуть дислоковані на східному фланзі НАТО, тобто безпосередньо на кордоні з Росією. Ніколи раніше Бундесвер не розгортав війська на постійній основі за межами Німеччини з фіксованим контингентом солдатів. У минулому усі наші місії завжди були тимчасовими і побудовані на основі ротації. Рішення Німеччини про постійне розміщення бригади в Литві є історичним для обох наших держав. Німецьку бригаду розгортатимуть за чітко визначеним планом. Перші військовослужбовці почнуть прибувати у Литву в наступному році, а завершиться процес аж у 2027-му. Так довго, бо ще не готова вся необхідна інфраструктура. Загалом у Литві дислокують 5 тисяч солдат Бундесверу, до яких приєднаються і члени родин. Ядро бригади складатиметься з 5 батальйонів, в тому числі танкового і артилерійського. Їх оснастять найсучаснішою технікою та озброєнням, зокрема леопардами 2А8. У 2027 році бригада буде повністю боєздатною. Тобто до того часу всі підрозділи прибудуть до Литви. Розгортаючи цю бригаду, Німеччина бере на себе провідну роль лідера Альянсу тут, на його східному фланзі. Ми готові і ми будемо захищати територію НАТО. Допомогти з охороною східного флангу НАТО Литва просила Німеччину ще давно. Утім, офіційний Берлін дав згоду на розгортання постійної місії лише після початку повномасштабної війни в Україні, коли німці нарешті зрозуміли, яку загрозу представляє собою держава-агресорка. Підтримувати німці обіцяють і Україну, яка тільки готується стати членом Північно-Атлантичного альянсу. Причому вже зараз в офіційному Берліні прораховують усі сценарії. Якщо, наприклад, після президентських виборів у США американські партнери уріжуть допомогу, Німеччина буде готова цей брак компенсувати. Про це вже вкотре заявили канцлер Олаф Шольц та його міністр оборони Борис Пісторіус. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», єдині новини.